На годинку майже 10 ранку за легендою предмет, схожий на вибухівку, виявили у камері схову. Про небезпечну знахідку відразу повідомили чергового помічника начальника вокзалу. Подивилися, щоб ніхто не підходив туди, самі не трогали. Терміново скликали штаб та розпочали евакуацію. Злагоджено спрацювала ланка охорони громадського порядку, яка стежить за трьома постами. Всі поставлені задачі були виконані. Евакуація населення з железнодорожного вокзалу була виконана в встановлені строки. Евакуювали людей вовремя. Нестандартну ситуацію ми знайшли очаг возгорання, ми знайшли заміноване місце. Під час навчань колектив вокзалу відпрацював два моменти – це евакуація пасажирів та гасіння умовної пожежі. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.